Діджеріду – один із найдавніших духових інструментів у світі. Винайшли його аборигени Австралії, коли знайшли пошкоджену термітами зсередини гілку дерева. Та зрозуміли, що за допомогою неї можна створювати звуки. Зробити такий інструмент можна і самотужки зі звичайної пластикової труби. До речі, на музичних фабриках виготовляють саме пластикові. Тоді є можливість надати інструменту потрібну тональність. А от дерев'яний вирізняється звучанням за закладеним самою природою. Інструмент аборигенів нагадує добре знайому нам трембіту, тільки остання довша і вужча, та й гра на ній потребує більших зусиль і майстерності. Коли граєш на діджеріду, там є повільне дихання. Тобто оце циркуляційне дихання, воно повільне таке. Отак от грає. А в трембіті вони грають як на трубі, тобто надпотужний звук такий. І довго видобувати цей звук для труби, як для трембіти, дуже важко. Тому спосіб і гучність, по-перше, вона дуже різна. Навчитися грати на діджі можна менш ніж за півроку. Музиканти наголошують, попередня музична підготовка і вік не мають значення. Опанувати діджеріду може кожен.